чого насправді починалася квартира, тепер пам'ятають хіба що старожили Дніпропетровська. І навряд чи хтось із її колишніх мешканців міг у найкращих фантазіях уявити, що у 21 столітті борщі й котлети перетворяться на картини та скульптури, комунальні суперечки замінять творчі дискусії, а застільні піснеспіви трансформуються у концерти. Все у кращих традиціях квартирників. Куди за сигналами сарафанного радіо будуть приходити свої. У квартирі їх пізнають за особливими ознаками. Більше всього говорить блеск в глазах. Коли людина щось любопитне, я думаю, що це наш чоловік, тому що ми не повторяємося, ми все время привозимо різних художників, ми стараємося показувати різні програми, різну музику, відповідати яким-то своїм внутрішнім принципам і збирати вокруг людей, которых эти принципы с нашими совпадают. А для того, щоб это узнать, нужно прийти попробовать просто. Дніпропетровська квартира серед численних тезок має особливу репутацію. І навіть поміж заяложених травневих свят вона має власне 22 травня – День відродження. І починається квартира не з вішалки чи з буфету, а з балкону і вулиці. Мистецтво піднесене і земне підкорює усіх і полонить нових квартирантів. Поки Лаврік і Костя виконують роль квартирного гучномовця, що скликає неофітів під знамена культури і веселого святкового безладу, ми блукаємо за кутками арт-центру у пошуках сюрпризів. Шукати не доводиться. За одними дверима чаюють за всіма шляхетними правилами Древнього Китаю. Чайної церемонії потрапляємо до справжнього фотоательє. У день відродження головний фотограф Марк Мілов пропонує всім перевтілитись у відважного пожежного. Маестро, що це символізує? Это символізує возрождение квартиры. Это тот герой-пожарник, который спас это все, и главное попугая, и каждый присутствующий сегодня на вечеринке, может себя почувствовать в образе этого героя. Какой у него характер? Мужественный и гламурный. Гості квартири до фотоательє у черзі. Надто місія благородна. Спасаю квартиру і всіх її жителей. Щоб тут завжди було уютно, щоб було весело. І арт-квартира молодці. Вони возрождаються, як птиця Фенікс. Вони встають із пепла. Ура! А от і я, мужня і гламурна, у касці та з папугою. Сам пернатий рятівник Жако, великий любитель арахісу та насіння, роздає поцілунки та споглядає на свій портрет. Свіжий, ще фарба не просохла. Ну, це от постійний наш квартирант, найголовніший, найпопулярніший, от, який в нас доблесно вижив во время пожару. Даже пытался его тушить, я думаю, вот, с широкими взмахами крыльев. У сусідніх кімнатах частують пуншем та пригощають музикою. String Electro Project на день відродження приїхав з Харкова. Потроху від кожної страви, що ними гості квартири смакували протягом непростого післяпожежного року. Фантастичні танці в постановці Лариси Петрової. Мімічна вистава від театру «Гамаюн». І ще одна мімічна вистава від театру «Гамаюн» і 9-го каналу. А також створення колективної картини яскравого світу, ідеального як енциклопедія мистецтв і затишного як диванчики та пуфіки квартири. Пытаюсь стать одним из величайших художников современности, пока меня не выгнали или не убили. Я еще не определился. Возможно, это дельфин будущего. Ну, это светить всегда, светить везде. Вот лозунг мой и солнце, да? Дев'ятий канал, як бачите, теж взяв участь у святкуванні Дня відродження арт-центру «Квартира», тому що ми з ними дуже продуктивно дружимо. І, як бачите, журналісти Дев'ятого каналу вміють все. І малювати, і говорити,
і показувати, і все це одночасно. І цьому ми теж навчилися тут. З Днем відродження, квартиро. І неважливо, з чого ти почалася. Головне, яке твоє продовження. Квартира – це будущее дніпропетровського арта. А можна сказати і настояще. Квартира, мабуть, це мікс якихось мистецтв і подій, пов'язаних з мистецтвом. Це дом родной. Це як мінімум, а, мабуть, навіть дважды дом родной, тому що ми живемо, виступаємо, репетируємо. Саме замечательне місце на землі. Это совершенно потрясающий арт-центр, которого, по заявлениям друзей-фотографов с других городов нашей страны, нигде нет.